В рамках місячника безпеки життєдіяльності у 12-й школі пройшла навчально-профілактична акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Кілька років тому вони відійшли від традиційної форми проведення даного заходу й ініціювали своєрідні квести для учнів із залученням фахівців різних служб та закладів, розповідає директор школи. Через 5 років знову до нас прийшла ця міська акція, хоча ми проводимо її щороку, але залучили сьогодні максимально велику кількість представників, які допомогли нам здійснити всі сьогоднішні локації. Сьогодні ми маємо 5 локацій, де запрошені у нас військові з військової частини. Дуже класна локація з сюрпризом для учнів. Обіцяним сюрпризом, який викликав море емоцій у школярів, стало запалення військовими димових шашок. Кілька секунд і усе подвір'я школи разом із глядачами поглинув густий туман. Тим часом у шкільному тирі семикласникам, котрі і були учасниками квесту та відвідували усі приготовані локації, старші учні розповідають про засоби індивідуального захисту та нагадують алгоритм дій у випадку термінової евакуації. Потрібно завжди взяти з собою документи, їжу та води на 2 дні та одяг. Дітям потрібно покласти записку в карман з номером телефону та адресу батьків. Наступна локація у нас за сприяння Червоного Хреста. Сьогодні їм допомагають волонтери з Бердичівського коледжу економіки, промисловості і права. Вони теж вчать надавати першу допомогу, але тоді, коли людина непритомна. Вони привезли свої манекени, і на цих манекенах учні вчаться надавати першу медичну допомогу. Ми вчилися надавати першу допомогу людям, які втратили свідомість або у клінічній смерті. Якщо людина без свідомості, потрібно привезти її до тями. Цим самим потрібно витягти інше тіло, яке знаходиться в її ротовій порожнині, зробити 30 качків в сонячному сплетінні і зробити 2 вдохи і видохи. На іншій локації можна було дізнатися про особливості накладання стерильних пов'язок на різні частини тіла і спробувати зробити пов'язку самостійно. Майстер-клас для учнів провели студенти Бердичівського медичного коледжу. В загальному пов'язка накладається тоді, де є ушкоджена частина тіла. Яку пов'язку тобі особисто найскладніше, на яку частину тіла? Деякий час мені було складніше накладати пов'язку ДЗО, але потім я її навчилася і зараз в мене з цим немає ніяких проблем. Вона накладається на грудну клітку, а при травмах руки ця пов'язка дає змогу щільно фіксувати руку до грудної клітки, щоб рука не робила зайвих рухів, скажімо так. Їм розповідають правила безпечної поведінки на уроках з основ здоров'я та на виховних годинах, кажуть учні. Про всяк випадок знають вони і шляхи евакуації зі своєї школи. Виходи в моєму корпусі, виходи в молодшій школі та взагалом в кожному корпусі є по 2 виходи, через які можна вийти. А вогнегасники у вас є в школі? Так. Є, як біля їдальні, знизу, там є цілий щит, в якому знаходяться і відра, і лопати, і вогнегасники, і все, що потрібно в разі гасіння пожежі. Як знайти вихід із задимленого приміщення? Чим захистити органи дихання? З яких факторів виникає пожежа? Та як правильно користуватись вогнегасниками? Про це та багато інших важливих речей дітям розповіли вогнеборці із 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. Горить там вогонь, ти повинен видягнути чеку, далі направити орієнтовно, так, підтримуючи одну руку, що горить, отак орієнтовно, тільки чуть-чуть далі, і починаєш десь орієнтовно за метра півтора до вогню, починаєш вже здавлювати, як ти кажеш, клешні, щоб йшла гасяча речовина туди. Семикласники під час відвідин локації на тему безпеки мали не лише уважно слухати розповіді фахівців, а й відповідати на питання, за що потім отримували оцінки. Після підведення підсумків інтерактивної гри її учасники отримали відповідні дипломи. Ми старалися бути кмітливими, відповідати правильно питання, щоб в нас була достойна поведінка, згадали всі правила. За допомогою цього квеста ми узагальнили і вивчили нові правила, як правильно бінтувати руки, як одягати правильно спецодяг, як надавати першу медичну допомогу.
Після закінчення квесту для семикласників мала відбутись навчальна евакуація учнів 3-4 класів на подвір'я школи, де на них уже чекали у повному своєму спорядженні рятувальники, які мали загасити умовну пожежу. Це проводиться для того, щоб навчити, а також повторити з персоналом навчальних закладів та їх учнями плани евакуації. Тобто, щоб учні і персонал бачили, яким чином проводиться евакуація, самі прийняли в цьому участь. По вимогам це ні в якому разі не спровокувати паніку. Це повинно бути контрольовано, тобто кожен вчитель повинен знати кількість учнів, яка на даний час в нього перебуває, по якому напрямку проводити евакуацію. Нормативний час якомога швидше, такого як часу немає сталого, але якомога швидше, але щоб тільки не спровокувати паніку.